Польща підписала угоду з південнокорейською оборонною компанією Hanwha Defense на закупівлю 152 нових корейських самохідних гаубиць К9 у двох версіях. Про це повідомляють Збройні сили Польщі. Угода, підписана 1 грудня 2023 року, та склала загальну вартість 2,6 мільярда доларів. Згідно з контрактом, Польща придбає шість самохідних гаубиць у версії К-9А1 у 2025 році та решту 146 гаубиць у версії К-9ПЛ у період з 2026 по 2027 рік. Угода також включає навчальний та логістичний пакети, а також постачання тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм. Польська сторона отримає технічну документацію в рамках угоди про передачу технологій, забезпечуючи технічне обслуговування, ремонт, модернізацію та виробництво компонентів гаубиць К 9 Заявлено, що збільшення чисельності артилерійських систем у Польщі є частиною стратегії національної оборони, а нові гаубиці доповнять вже існуючий парк зброї, включаючи системи іноземного та вітчизняного польського виробництва.